кози самі йдуть до човна. Їх 9. Вони знають час, коли господар повезе їх на пасовище, на інший берег Десни. Це відбувається щодня близько 6 години ранку. Човен під двигун, але Григорій завжди веслує, сидячи на носі свого судна. Річка тут більше 100 метрів завширшки. Кожен день уже 30 років перевожу. Все, що собі утром виганяю, о, у 5 забираю. Вони вже місце своє знають, самі йдуть в лодку. Перевозив я їх і по 12 штук в цій лодці. Човен причалює до берега. Тут на кіст чекає цап Мартин, прив'язаний на ланцюзі. Григорій називає його сторожем лугу. На хлібчиці. На. Цапу 7 років. Він живе на лузі все літо, бо не любить переправлятись через річку. Раніше Григорій щодня возив на пасовище 30 кіз. Забирав всіх за 3 рази. Перевез цих, поїхав за другими. Ті стоять, ждуть. Погрузив, привез. І так же вечором. Ніхто їх не гонить. Самі приїжджаю, ждуть по очереді. Григорій почав розводити кіз 30 років тому. Потрібно було молоко, щоб виходити 3-річну дочку, яка хворіла. Тоді ж почав щоденно возити їх на пасовище, на інший берег Десни. Дочка боліла, в неї була анемія крові. От. Врачі сказали, що купіть козочку, о, або беріть где-то козине молоко. Тому що, якщо не то, значить можуть умереть. Взяли козочку. Вирощили, і з тих пор, їй вже 37 років, з тих пор, як молоко почало пити, поправилось, все в порядку. За 30 років Десна і луг змінились, каже Григорій. Води стало менше, а берега зростають. Ні колючок, ні кустов, ні тих верб, не було нічого. О, тому що пасся скот, стадами ходили, так що ви... Чистий луг був. А вже от це годов 10, навіть розліва не було. Тримати кіз у 79 років уже важко. Але, каже Григорій, треба рухатись. І сено накосі, і перевезі, і достав. Звісно, тяжеловато. Ну, а так, движення, як говориться, життя. І так же молочко, і творожок, і все своє. А так пойти купити, а що за ту пенсію 2000? Що? Белк? Ну що, поїдемо домой, хочеш домой? Після 5 вечора Григорій забирає кіз додому. Мартин залишається сторожити луг. Олексій Коцепчук, Євген Козинець. Новини на Суспільному.